Ми зняли огорожу із нашої компостної купи, і ось зараз я вам покажу, як вона виглядає в розрізі. Да? Ось внизу це десь 20 сантиметрів. рештки всі перегнили. Там був і бур'ян, і опале листя, і трава, і харчові відходи. Да? ось це вже не просто компост, це вже фактично <хи>, чорнозем. А ось верхній шар, верхній буквально 15 сантиметрів це торішнє листя. Його була величезна купа, десь за вишки пів метра, але за зиму воно вляглося, всілося і ось таке от воно. Тому всіх закликаю, ми не палимо листя, не палимо бадилля сухе, ні. Створюйте, будь ласка, компост, створюйте український чорнозем. Я власне думаю, переконана, що саме так він і утворився.